Польські фермери продовжують ускладнювати або обмежувати рух для вантажних транспортних засобів на 5 пунктах пропуску. За словами прес-служби Держприкордонслужби та речника ДПСУ Андрія Демченка, надійшла інформація від польських прикордонників, що з 9.00 11 березня протестувальники не пропускають до Польщі вантажівки, які слідують через пункт пропуску Угринів. На виїзд з Польщі заявлялося про пропуск по 4 вантажні автомобілі щогодини. Також о 9.21 від польської сторони надійшла інформація, що протестувальники перед пунктом пропуску Зосін у Стилух на виїзд з України не будуть пропускати жодного вантажного автомобіля, а на в'їзд в Україну будуть здійснювати пропуск по 6 фур щогодини. Крім цього, за наявною інформацією, з 13 березня поляки планують знову поновити блокування пункту пропуску Краківець-Корчова.